Доброго ранку. Сьогодні 1 жовтня, понеділок, зараз 8:30 ранку. Час новин на ЮА Чернігів. У студії з вами Ольга Конопацька-Пліхова. Через 32 роки він вперше повернувся до своєї квартири. Героїв Сталінграду 17. Звідти Петра Воронцова разом з іншими жителями Прип'яті евакуювали після вибуху на ЧАЕС. Увесь цей час, каже чоловік, спогади про щасливу молодість не покидали його. Він наважився повернутися і подивитись, що стало з його домівкою та його містом. Хотел увидеть своими глазами те места, где я с радостью, с удовольствием жил и наслаждался красотой этого города. Все смотришь, что перед тобой есть, того уже не узнаешь, что было раньше. Вот это круг, где меня когда-то на мотоцикле остановили ГАИ, без документов ехал. Вот этот мой дом уже, да. На первом этаже жил Ваня. Ну где ж ты, Ваня? Ликвидатор. Нету его в живых уже. Почему здесь столько пианино натаскали сюда? Чи потрапив Петро Воронцов у свою квартиру та що ще побачив у Прип'яті, його історію та спогади дивіться в наступних випусках новин на ЮА Чернігів. Двісті чернігівці вийшли у неділю центром міста і скандували ні притравочним станціям, ні хутряним фермам за цирк без тварин. Так, Чернігів долучився до всеукраїнського маршу за права тварин. Чому на нього вийшли, учасники розповідають далі. Сейчас очень актуальна вот стала проблема с жестокостью животных. Вот издевательство в цирке, кто как их дрессируют, хозяева относятся безответственно. Собак выпускают на самовыгул, избивают их. Вот щенков выбрасывают, то есть щенков, котят. Сейчас в Чернигове это вообще вот глобальная проблема. В принципе, вот травля животных, вот притравочные станции. Это планомерное, жестокое, вот постепенно убивают. Это очень страшно на самом деле, то есть вот, ну мы все-таки цивилизованные люди, то есть можем обойтись без этого. Посмотри в глаза своей шубе. Полтора года назад захотелось, в общем, найти лиса, как домашнее животное. Мы поехали под Винницу на шкуродерню и забрали его, собственно говоря, там. Как правило, в возрасте 8 месяцев их, ну, с них сдирают шкуры и, ну, в общем, делают из них шубу. Юки вже змінила двох господарів, ми треті, і, на жаль, два попередні були не дуже гарні. Внаслідок чого в неї є травми, на жаль, вона була постійно на перетримках, завдяки волонтерам вона взагалі вижила. Ми побачили її у них на сторінці у Фейсбук. І забрали до себе. Випадки жорстокого поводження трапляються. На жаль, нещодавно також були такі випадки, але ми не можемо говорити про них офіційно, тому що люди дуже часто проходять повз, не подають заяв до поліції, і це є, ну, так би мовити, це також завдання маршу, одне з завдань маршу також змінювати свідомість суспільства. Ми точно знаємо, що там були випадки жорстокого поводження, але трупів немає, заяв немає, ну, нічого не доводиться. І сьогодні в обласному молодіжному центрі розпочнеться фестиваль європейського кіно. Його показуватимуть безкоштовно в кіноклубі центру. У програмі фестивалю «Володар золотої пальмової гілки» Каннського кінофестивалю 2017 року сатирична трагікомедія «Квадрат» шведа Рубена Еслунда. Трилер «Тебе ніколи тут не було» з Хоакіном Феніксом. Він отримав у Каннах премію за найкращу чоловічу роль. Також у цієї стрічки нагорода за найкращий сценарій. Лауреат премії «Золотий глобус» як найкращий іншомовний фільм. Німецька драма «На межі» з Діани Крюгер, режисер Феті Хакін, екранізація італійського бестселера, трилер «Дівчина в тумані» з Жаном Рено та Тоні Сервіло.
і п'ятиразовий призер французької премії «Сезар» – екранізація роману П'єра Леметра «Трагікомедія. До побачення там на горі». Усі фільми в українській озвучці «Тебе ніколи тут не було» можна побачити мовою оригіналу з субтитрами. Сеанси у будні з понеділка до п'ятниці о 18-й годині, в суботу 6 жовтня о 12-й дня. Наступні випуски новин сьогодні вже з Дарією Янушкевич. Вона чекатиме на вас о 13:30. Бажаємо вдалого початку робочого тижня і хороших новин. Далі ранок на ЮА Чернігів.